Багато людей таких, помолись Богу, та хай мені Бог дасте. То настав руки, або мешка, хай вже впадає тобі те. Не впадеш вони те, Бог не дасть. А Бог собі дом ніде не зробив, ні в Мінську, ні в Москві, ні в Бресті, ніде, а все де живе Бог. У людях. А де сатана живе, теж у людях. Теж не зробив ніде дом. О! Багато приходить до мене. Коб мені годи молоді дав. Кажу, коб я вмів годи молоді давати, я б собі зробив 20 років, на що мені 90. То не моя воля, то Божа воля. То ти, каже, такий старець вже Божий. То вже ти що скаже, то вже це буде. То кажу, я не заміщаю Бога. А хто я? Тапок порваний, що на мусорку вкидається. От хто. А Бог сильний, Божа воля. А ми всі перед Богом. Тепер не поймеш, що то, чи весілля, чи сумасшедші там. Та колись було, хороше було, порадок був. Бувало, як жених іде до дівки, вже в квінцу йдуть. Батько хресний йде, булку хліба на рушничку несе. Да йдуть, в хату зайдуть, або все весілля йде. Да кругом стола раз обойдуть за сонцем, другий раз. А за третім разом вже молоду беруть, молода йде за женихом. Да бежи, мушико, бежико, да накажи батьку женишико. Нехай буде стане на порожениці, бо вже синею дорожениці. Тепер люди ніякого писання не знають, ніякого нічого. Я людям толкую, розказую, як воно, що воно. Кажу, віра не на язику, не на плечах, а віра в серці, Богу в серці. Бо як це ближче мені до Бога. Ну то що кажу, садиться в самоліт, не міліціонер ніякий ходить. Та кажу, лети самолітом до Бога, як це буде? Бог недалеко в серці. Ага, все. А теперь обдымки на рушнику их. А теперь будем чекать яйца Василия, как он их благословил, как с Божьим благословением они стали мужем и женой. Дай Бог вам доброго здоров'я, благополуччя, бодрості, крепості. І щоб Господь благословив вас. Целуйте в образ. Хай Бог благословить. Давайте будемо брати. Ой, поджакайте, жанчинки, щоб був перший хлопчик у молодої. Ага. Треба покласти першу квітку, наложивши на голову мужчинську шапку. О, тоді обов'язково буде хлопчик. Точно обов'язково. Ложи Шапку квіточку. наложу і Буде першу хлопчик. квіточку примайструю. Ось. Ось. Да бежи мушко бежком, да накажи батьку ніжком, нехай буде стане на пороженці, бо їде син, не веже невестку вже в дороженці. Та таку багату, як земля, а таку червону да хорошу, як каліна. Щоб довгий вік вам Господь послав. Спасибо вам, що ви мене не забули до такого діда порохнявого старого.
фотографию. Потом просто 50 год будут глядеть. О, так было веселье, так веселье. В народных строях все. Я служив так, всю жизнь у сльозах плакав. Церкви закривали, а людей від церкви відбивали. Треба їхати в Мінськ по свячки, нема за що купляти. Купиш пачечок свічок чи дві, да по одній свічці горить у церкві, я служу. Догорить одна, тоді поставлю другу, бо нема. І за очередь стояла за хлібом, хліба не було. По булці хліба давали, в окно в магазині, бо в магазин не пускали. А очередь, 20 метрів, 30 метрів стоїть. Очередь велика. За хлібом. І я стояв. Прийшов комуніст, каже, поп стоїть за хлібом. Хай твій Бог тобі дасть хліба, вийди з очереді. А я стою, не йду. А він пішов до мене за ковніру, яку вхопив, так швирнув, я полетів, упав. Устав я, де пішов. Люди всі стоять в очереді, дивляться. Йду я, машина стоїть. На машину люди позадали, а поїдемо в городок хліб купляти. Садіться з батюшкою, да поїдемо. Я дід пішов в Чатков, і поп заліз на машину. Хай твої ангели тебе несуть. Злізай з машини. А я не злізав. Він мене скинув з машини, я впав, пішов додому. 6 дітей було на дворі, 6 душ. А всі голодні сидять, ніде нічого немає, копійки немає, і обуття немає, і одягнуття немає, нічого не було. І так і жив. А тепер, слава Богу, все є, хліба наївся. Ось гвоздика коблуняв. Ціпки, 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 ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Ціп-ціп-ціп, ціпоньки, ціпочки. Як його, коли це бачу, діти її вухо. Бать, такий гріх, що зав'язався. Пропала нитка, затяг нитка, да й пропала. Зав'язав, закутив. Ну, эту завезем в сарай поставим, а семенную купши завезем. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно во віки віков. Амінь. Завтра праздник Спения. А пришло спление, завтра спление. Бери картошку, тягни за коріння, вже убирайте. Вже осень. Скоро, скоро, ангел Божий, чашу горьку поднесе. Разделить он душу с телом, а душе он дать приказ. Ты иди скорее к Богу, он потребовал сей час. Это та веревка замотывается, что Христа брали на розп'яття, да в'язали веревкою. Це можна на гузика зробити шпилиця, а ні, треба шнурок.
Благословен Бог навсегда, ныне и присно во веки веков. Аминь. Царю небесный, утешителю души истины, и же здесь и вся исполняя, сокровище благи и жизни подателю. Высоко листья. С праздником. Взаимно. Цари. Батюшка, спойте. Батюшка. Василій, батюшка Василій, Може, батюшка пойте. не здужує, ви чого? Повсеп'ятая маті, давайте. Все, хоч крошечки, пару столбиків, ми почуємо хоч трошки. Господи, Господи, Бетелецке, Ты чудные твори, знаешь больше Бога є, тіє близько дала. Одна єса, сколько треба єсю, віну наєму слави. А як женилися? Нас женилися так. Старі командуючи в школу ходять, а вже вони договорені. Не так, щоб от пішли на танці, даже знайшов дівку, а дознають та старі батьки, да свараться. Ті на дівку, ті на хлопця. Що ти кажеш, за дівку попав? З якого вона роду? Який його батько і мати яка, а дід який, а баба яка? То не люди. Треба тую дівку брати. Там батьки хороші, дядьки хороші, брати хороші, то род хороший. А це що? А мені загадали, нас землі мало було, загадали, щоб землю брав. А зробилася війна, прийшли совєти, зробився колхоз. А я цій землі не орав, ні пульви не мав. Да отак іде і женився. Ногтів не мазала, очей не мазала, губов не мазала. На себе нічого не купить, що треба їй. Іди на мене купи, мені це йти. А я знаю, що купити. Я куплю ще лудеї. Это Пасха, это, наверное, он месячечек был. То, чтобы они те люди не такие, ну, чужие люди. Это... Хрестили дитя, ну, наших родичів. Ще мати була молодая, і батько, і ми. Мать. Казала, як умру, то не надо мені. Цветки мне не надо, мать, и не надо памятник. Только крест. Она такая ж больная была, но я ходила в церкву и шла с церкви. І так, іде по лестниці, де ж важко було підніматися. Так вона йде і говорить,
Після сповіді я, говорить, не йду, але чую, було легко. Это зять на один чоловік, а це внук на один син розбився на машині. А то матушка лежить отого в красивій могилі. Благословен Бог на всегда, ныне и присно во веки веков. Аминь. Отче наш, же есть и на небесе, святится имя Твое, да придет царство Твое. Да будет воля Твоя, яко на небесе и на земле. Хлеб наш насущный, дашь нам мне, что стал нам долги наши, яко же ему вселяем должником нашим. И не веди нас в свое искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое є царство, сила, слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно во віки веков. Пам'ятник шапку. Постукали, да я Мы еще же- побирался. О. Мы же обещали, что приедем. Глядите, что. Фотоздив. Себе побачили, так? Во, ми з Віолетою, з моєю матір. Ну, не йдіть, Це вам ще. треба. Ага, раніше було таке, то і на одному кінці поють, і на другому кінці, на середині поють, на вулиці пели. Это народне було, допели, де це все чув. Це все. А я такий був, що почую раз. І все, вже нема тих, я знаю. Чорноморе, мамонько, Чорноморе, вивів мене живостенько на морозі. Вивів мене бостеньку, де питає, чи є дівко й морозі, чи немає. Старі помирають. Да не буде. А молоді вже то не чули, не знають. Де позаховуються після, щоб не заховувалися, треба розказати, щоб хто поняв, щоб хто знав. Да й нікому розказав. Да нехай будуть, правда. Ой, семеня, ой, да ходиш і сядь коло мене. Ході сядь коло мене, де й посватайте мене. Ох, як ходиш, то й направду ж ході. А як не направду, то й поговору ж не роби. Це накидає це зеленого. Да. Пшона всиплю, да ще хліба накришу.
коли мягкая, то она уже зварилась. Зварилася. Давайте я переставлю тогда. Ну, а геть поставлю. Поставлю, Так. скажи, хай стоїть. Ставлю. Вот так. О, о, хай пережити, о. Трошки. Огня меньше. Я відповідаю, Так? да. А ви тут не командуйте. Добре. Перехрестимся? Що це? Отче наш, жиєси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. І дасть насущний дар нам, як остав на долги наші, яко живу царям, доріком нашим, не видно все скушення. Збав нас от лукавого, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно во віки, амінь. А тут сколько вы у Стахова прожили? Прийшов я сюди, ну, в 50-х годах. Тут попання було. Їх буде, вони вбили. Убили? Мгм. А за что? Люди вмирали. Часто вони, покойники. А вон ніхто їм сказав, що як будете хоронити да на кладбищах, він подойде, то тоді візьміть до того попа, пхніть туди в ямку. А ямка глибока, а той гроб стоїть, він як упав в груді. Да побив в груді. Там місяць полежав, замер. А мене вже рукополагали, ложили, задали в Сахов. А приїхали попи. Першу службу служить. Заслужили, вже кажуть, проповідь розказують людям, як що. І каже, не вбили, щоб не вбили цього батюшку. А я подумав, що то вони говорять, щоб не вбили. То каже, як будеш хоронити, то оглядайся, озирайся, щоб знав, що не підходить тобі ніхто близько. А батько у вас ким працював? Що робив? А батько на скрипці грав, весілля грав. Поють жінки весілі, він скрипкою поє, грає. От моя і баба з дідом. Ця фотографія така настоящая, ну така колишня, що просто як кіно знімають, показують такі. Ну, ходили, наверное, тоже так вот снимали, и зашли у хату, и висит скрипка. Як он сам її зробив, це вообще. Ну, такий, наверное, і батько вдався в його. Хорошие дела, хорошие подвиг, хороший, то есть Бога. А если не хорошие дела, не хороший подвиг его, то ні. Хто свічку запалить, донесе в порог поставить? Ніхто. Запалюють свічку, то несуть на посвічнику церкви високого, да всім видно, всім бачно. Щоб до чоловіка було бачно, як і він. Под'їхали козаченько по ті родські ворота. Стояла же сиротка заплаканая. Стояла же сиротка и заплаканая. Бо вже ж була да сиротка засивага саная. Бо вже ж була сиротка засватаная.